Sabe que eu tenho... Не можна, а? Ну, відвідно. А це ж білка можна. Вище. Так, запрягли Барбару. Я казав мені, що зараз запряжу Барбару. Чекав малого, малого нема. Зараз, якщо вдасться, познімаю відео. Возьму з собою камеру, щоб одну руку. Чи ти їздиш? Ти не їдеш? Іду трошки. Приїду, щоб ми її запрягали, бо давніше. Запряг Барбару, поїхав на річку, помив, обмив її ноги. Трохи це погано самому. Мало що знімав, не знаю зараз. Пробуй звідси. Думав, що малий десь тут в селі, а він десь поїхав аж русло. Тому що познімає. Вийдеться так. Одну руку керувати, одну знімати. Мар'яна не мала яка. Олежик десь пішов з хлопцем. Я її запрягав. Запрягав був пару днів підряд. Вона тихонько була. А тепер далі вогонь не поїхала трохи. Здорово, Льончик. Ні, лишиться якось. А? Ти думав, що це одяг? Трохи втекло. Ту сторону летіла капець. Але теж шла, шла по юному. Малочка. Буся, тихо. Ты такие ей узел, не? Кажу, ты такие ей узел. Таким она покаталась. Знаешь, что она каже? Что? Дивися, наша красотка йде, та? Та? Учепила кататися і все.
І вона кобила наїздилася, і він у нас є. Замучив її. Купав усі стати, а не окно. Ви мене лиш відволікаєте від роботи. Осторожно, Настя. Куди? Давай, ходи сюди. Ходи сюди. Знаєш, на кому я буду кататися, Але? На кому? На своєму беку. На якому беку? Бек. Як? Бек. А щось як відомають. Кобила мокра. То, що вдалося зняти, бо Мар'яна зайнята, я казав, що це. А Олега нема. Я приїхав додому, бо вже без камери, а ти це. То, лишив камеру, вона каже, хочу кататися, Настя. Мокра так, нічого не буде, мене річку зайшла. Ми що, були на річці? Так. Треба частіше запрягати, а? Ну, як ти думаєш? Настя, осторожно! Настя, батіг не бери! Та Настя, це на кожному паркані вже сьогодні була у сусідів. На другий раз запряжемо, так я обіцяв. Не знаю, чи точно, на другий раз, чи десь ближчим часом. То буде кіно. Пробуємо запрягти. Ну що ти робиш? Ну що ти ненормальна? Ну сказали, батіг не бере. Що ти кобилу пузієш? Настя, то не можна? Думаєш, що то за чудо там штригає? Не знаю, як то має бути. Там молода кобила і хай. Так ще раз я не знаю, як не маю. Так і буде. То буде капець. Та як буде? То треба буде її тримати і його тримати. Ну, це так здається, з молодими кіньми накигатися треба, то капець. Понаучувати німця, понаучувати. Це тож. А? Це тож. Тільки треба сили. Поки хтось його понаучив. А потім кажуть, що довго, ні? Угу. Хто це знає, то не каже, що довго. Ну, Настя, що є з тобою? Так, випусти його, спокійно. Вона вся увага в неї на Настю. Ну, підкувати так всі. Не на мене. На тебе. Марш! Вона поволі не вміє ходити, ні? Ні, барбусь. Може, ці пси так би перший раз коня коло цієї хати виділи. Давай. Де ти робиш?
Пішла! Пішов! Взагалі-то. Та, бо я йду, у мене їда готується на цьому. На плитці. Я поснімаю! Пап, дай сюди камеру. Ні. Дай камеру. Дай камеру, я сніму. Настя. Ти знаєш, щоб батьків показувала? Ні. Дайте камеру, я хочу зняти. Дайте мені зняти. Доня, успокойся. Дайте зняти, не дайте, не дайте, не дайте, не дайте. Юбе, але замотка, вихом, вже давно не катався. Десь покатайся з ним. Люблю десь покатати. Настя! Вона, кстати, так іде файно верхом. Вона ще краще почала верхомити. Послідній раз їхав, ну, не було біду. То вона так валила, її якби підкував. Вона би так валила, валила, валила. Все, я відходжу. Я йду вже. Пішли. Ходи, ходи. Ходи. Не в той. Ходи. Ходи, достань. Марш, бім! Барбара, ти що? Та ж ти що, що із тобою? Це ж цей відтворює. Цей тут казився. Хто казився? Хто казився? Не знаю, упрягаю ще стайне. Так коли напрягав постійно, упрягав постійно на дворі колись. Так се навчив тепер постійним часом толюсь. Запряг важке по це, лиш вийшов, зачепив. Буз. Назад. Ай, назад. Назад. Не знаю, що то має бути. Що це має? Не має вилучити її, або не двоєм. Як він голову підіймає, чи не до стелі маєш? Але це ж сюди. Що бось. Коротше, я пішла. Коні хочуть робити. Ну що то? То двоє коней. То... Та от іменно. Це ще що? Це лощич. А вона вже хоче робити, їй треба вже, що, їй два роки. Їй треба потрохи запрягати, чесно. Я все розлінив. Та нема коли. Ну, а повинували стані, не? Ну. Зараз їх випустю трохи. На двір ще. Угу. Побігати, може ще знімлю.